Вітаю! Сьогодні, 21 лютого, Міжнародний день рідної мови. З нагоди свята ми поцікавились у маленьких чернівчан, які вірші рідною мовою вони знають. Метелик, метелик, лети, лети, ти в далекі, далекі краї. Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна, як мати Україну, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мамо і тато, тут моя пісня крилата. Світає, країна палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає. Та хасенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов. Тороза розмовляють з полем. Дрімають села, ясно ще, осіннє сонце сяє. Та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темнозелені садки дрімають вже без плоду. І тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном. І ще стрілою ластівка звиваєсь над загоном. Реве та стогне ніб широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору, і смар-деде виглядав, не наче човен сині мори, то варена, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто не дини гуманів. Сичі в гаю перекликались, а ясень раз у раз скрипів. Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колося, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле. Миру нам сьогодні треба. Мова – це ознака нації, а ще це показник рівня національної культури, духовності та самосвідомості. Тому хай на Україні звучить рідна, єдина державна українська мова.